Доброго дня! З вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І сьогодні ми з вами розпочинаємо новий проєкт. Він буде називатись «Біологія клітини». Не зовсім цитологія, не зовсім цитофізіологія, а ось буде називатися «Біологія клітини». І ми сьогодні зрозуміємо, що ось ці терміни, які присвячені клітині, і наука, яка буде вивчати всі ці процеси, які відбуваються в клітині, особливості будови і морфології клітини, краще ми будемо все це збирати в одну науку – науку біології клітини. Отже, що ми сьогодні? Ми будемо використовувати і старий термін – цитологію як науку про клітини. І навіть, скажемо, визначимо задачі цитології. В ХХ столітті це було дійсно так. Це ця наука, вона так і називалася, в першу чергу, цитологія. Але завдяки ось цим взаємозв'язкам цитології з іншими біологічними дисциплінами і з тим, що цитологія почала залучати методи, які використовують ці інші біологічні науки, і тоді розкрилося дуже багато таких цікавих і важливих для розуміння моментів в житті клітини, ось тепер краще, звичайно, будемо називати її біологією клітини. І ось ми так і розглянемо етапи розвитку цитології – від цитології до клітинної біології. Дуже багато залежить взагалі в науці, в біології, від того, які методи використовуються для вивчення того чи іншого процесу, чи будови, морфології і так далі. І ось ми обов'язково маємо сьогодні розглянути ці основні методи дослідження будови і функції клітини. А потім, які функції основні можуть виконувати клітини, і які існують на сам кінець, ми скажемо, які існують структурно-функціональні системи клітини. Тобто вже в клітині є свої системи для забезпечення її життєдіяльності. Отже, можна сказати, що вік цитології, як науки, звичайно, десь 135 років. Трошки більше. Але вперше, перший термін для цієї науки запропонував Жан-Батіст Карноа, французький вчений, і саме він сказав, що це клітинна біологія або біологія клітини. Тобто її навіть цитологія спочатку не називали. Це трошки пізніше. До середини ХХ століття у вітчизняній науковій літературі для визначення морфологічної науки про будову клітини саме використовувався термін цитологія. І предмет цитології вважав це клітина з її власними закономірностями організації та функціонування. І які задачі цитології як експериментальної науки стояли тоді і зараз ще багато з яких вирішується. По-перше, це вивчення будови та функції клітини. Далі – дослідження ультраструктури клітини та визначення функції її органел. Тобто не в цілому клітину вивчали вже, а її окремі органели і визначали ряд функцій, які виконуються цими органелами. Ну і на сам кінець – це вивчення основних властивостей та процесів, які відбуваються в клітині. А які процеси відбуваються в клітині? Ну, припустимо, онтогенез клітини. Звичайно, тому що це індивідуальний розвиток кожної клітини. Вона з'явилася шляхом поділу від материнської клітини і проходить ряд своїх перетворень. Ось це і є її онтогенез. Самооновлення на клітинному рівні, а це вже процес біосинтезу білка. Саморегуляція клітини. Як може клітина регулювати процеси, які в ній відбуваються, тобто не обов'язково хтось ззовні має постійно, як кажуть, там корекція, а постійно мають керувати цими процесами. Хто це?
Це гени. Їх так і називають – гени домашнього господарства. Вони мають підтримувати всі процеси, які відбуваються в клітині. Але якщо клітині треба відповісти на якийсь запит, так, на якийсь сигнал, на якийсь чинник, то тоді мають включитися інші гени. І ось це вже саморегуляція на рівні клітини. Так? Ці регулюючі фактори, вони мають утворитися в самій клітині. Це і є саморегуляція. З'являться якісь фактори транскрипції і почнуть розмовляти інші гени. І клітина почне відповідати на ці сигнали. Ну, процеси самовідтворення – це вже клітина, вона, набуваючи певних своїх особливостей будови, функції, вона виконує ці функції, але потім вона закінчує своє існування. Яким чином дуже багато клітин закінчують своє існування? А саме шляхом самовідтворення. А чому можливо забезпечити утворення двох дочірніх клітин, такі, які відповідають за своєю будовою функцією материнській клітині? Тому що є така молекула, спадкова молекула ДНК, і їй властива реплікація, подвоєння. В основі цього самовідтворення лежить процес саме подвоєння генетичної інформації. І це дуже важливо. Чому ми кажемо «омніселюла ецелюла», тобто клітина від клітини, але ж можна сказати і «омнісмолекула етмолекула». Тобто уже молекула від молекули, і це стосується ДНК. Ну і, звичайно, на клітинному рівні можна розглядати і процеси адаптації до умов середовища. Отже, сьогодні цитологія, вона, або ми кажемо, от сучасна цитологія – це біологія клітини. Так? От, і ми бачимо, в центрі ця наука, та цитологія, вона пов'язана із біофізикою, біохімією, генетикою, імунологією, молекулярною біологією. Можна навіть трошки розширити було б цей список. Але якщо ми скажемо цитологія і біофізика, так, ми знаємо, що є такі клітини, які, яким властивість, однією з властивостей яких є здатність генерувати імпульси. А це вже є якісь в клітині йонні канали, а це вже струми, реєстрація, треба їх реєструвати, ці струми. І саме біофізичні методи нам дозволять це зробити. Біохімія. Ну, біохімія – це взагалі сьогодні з біологією клітини, з цитологією – це такі дуже поєднані науки, тому що вже розглядаються всі ці біохімічні процеси, які відбуваються в клітині. Це і подвоєння ДНК, це утворення РНК, це біосинтез білку, біосинтез нуклеотидів і так далі, і так далі, і так далі. Біохімія дуже тісно пов'язана на сьогодні з цитологією. Генетика. А як без неї? Як без неї? Ми побачимо ось на двох прикладах, який тісний зв'язок між цими науками і як треба враховувати його, цей зв'язок, коли ми аналізуємо ці клітини. Імунологія, імунохімічні методи дослідження клітини, вони є надзвичайно важливими. І це ж стосується і молекулярної біології. Отже, дійсно, можна підвести підсумок, що сучасна цитологія, яка так тісно пов'язана з різними біологічними науками, це і є біологія клітини. Я сказала, що ми обов'язково маємо ось цей зв'язок цитології з генетикою прослідкувати. Ну, ось на такому прикладі – синдром Марфана, так? Ми бачимо на організмовому рівні проявляється синдром Марфана ось такими пальцями павука, називається так. Це може бути пов'язано з порушеннями зору, і це пов'язано з, ось тут ми бачимо ще одна фотографія, вона показує ось тут аневризма аорти.
такі найрізноманітніші симптоми цього синдрому. А з чим пов'язаний цей синдром? Він пов'язаний з тим, що є клітини, які продукують еластичні волокна. Це клітини сполучної тканини, ті ж самі фібробласти, вони мають продукувати ось ці еластичні волокна. І от якщо в складі цих волокон відсутній ще ось цей білок під назвою фібрилін, то все. То якість цих еластичних волокон, вона стає такою, що не витримують уже ті ж самі еластичні волокна в стінці аорти, так, цей тиск, і може завершуватися ця аневризма аорти розривом. Це пов'язано з тим, що еластичні зв'язки, які пов'язані з кришталиком, вони не працюють так, як треба. Вони не будуть такими еластичними, як при нормальному розвитку цих еластичних волокон. І що тоді? Тоді порушення зору виникає. Ну і не кажучи вже під час розвитку, коли треба формувати скелет і треба, щоб формувалася нормально і кісткова тканина, там теж буде брати участь і колагенові, і еластичні волокна. І ми маємо такий результат. А з чого все почалося? Почалося з того, що є ген, який кодує фібрилін. І цей ген, генетична інформація, так, вона буде з помилкою. Вона дає помилку, і тоді такий пошкоджений ген уже не дасть можливості сформувати нормальні волокна фібриліну. Муковісцидоз. Це мутація гена CFTR в секреторних клітинах, екзокринових, слизових і білково-слизових залоз. І де знаходяться ці залозки? В підслизовій оболонці бронхів. І що тоді, якщо буде от мутація гена в цих клітинах? Як це проявляється? Чим це проявляється? Тим, що клітина буде продукувати ось свій секрет іншої якості, ненормальні. Секрет. Тобто в нормі це рідина, більш рідка консистенція, а тут ми бачимо, що завдяки тому, що порушується транспорт натрію та хлору через канал, який кодується цим геном, то все. І ми маємо тоді підвищення густини секрету і закупорювання виїдних протоків. І це далі вже, якщо прослідкувати ланцюжок такого пошкодження, що ми бачимо? Ми бачимо, що йдуть порушення дихальної системи, а якщо порушується дихальна система, то і порушується ще і додатково це і серцево-судинна система страждає, і взагалі людина. Людина дійсно буде почувати себе дуже-дуже добре, дуже погано. Тобто тепер уже в цьому секреті можуть затримуватися і різні інфекційні агенти, тобто можуть супроводжуватися муковісцидоз з різними інфекційними ще і захворюваннями. Тобто це все серйозно. Це серйозно. А всього-навсього один білок. А всього-навсього це той білок, який вбудований в цитоплазматичну мембрану. Він формує цей канал, по якому мають проходити, транспортуватися натрій і хлор. Все. Порушення одного каналу. І ми маємо такий тяжкий результат. І все ж таки повертаємося до етапів розвитку. І так, як раніше називали цю науку, ми будемо поки що називати її цитологія. І перший період її розвитку, цієї цитології, можна назвати періодом накопичення даних про будову різних одноклітинних та багатоклітинних організмів.
Насамперед, легше було навіть одноклітинні організми вивчати. Так? Або, як Роберт Гук, то він вивчав вже будову короку рослинної тканини. І там побачив ось цю таку комірчасту будову. І назвав одну комірку сел, клітина. Так? Але ми часто знаємо, ми часто стикаємося з такими відомостями, що дуже багато зробив ще і Антоні Левінгук. А що він зробив? Він в краплині води побачив цілий світ різних одноклітинних організмів. Він побачив кров, він навіть перше побачив бактерії першим. Побачив. Так що ось ці перші мікроскопісти, можна їх назвати, вони дали дуже багато, тому що дійсно накопичилися різноманітні дані, і, між іншим, той же Роберт Гук, він привернув увагу багатьох натурфілософів на той період, усіх дослідників, до можливості вивчення біологічних об'єктів за допомогою такої збільшувальної техніки. Ми навіть побачимо з вами, як виглядав той мікроскоп, який використав для своїх досліджень Роберт Гук. Але цей період, він розпочався ще в 17 столітті і продовжувався до початку 19 століття. А вже розробка основних положень клітинної теорії – вона здійснювалася в першій половині 19 століття. Далі, це третій розвиток цитофізіології, і він пов'язаний з удосконаленням методів дослідження будови і функції клітини. І на початку 20 століття він розпочався, так, і до середини цього 20 століття. А розвиток біології клітини розпочався з середини 20 століття і триває і в наш час. Отже, становлення клітинної теорії. І починаємо ми дійсно з Роберта Гука. Він видав свою роботу, яка називалася «Мікрографія», і спостереження, так зване номер 18, він назвав «Про схематизм або будову корку та клітини і пори в деяких інших пористих тілах». Тобто він побачив ось ці комірки, так? 1665 рік, ще 17 століття. А вже на початку 19 століття Роберт Браун, він відкрив наявність ядра в рослинних клітинах. Далі Вагнер в 33-му році, він відкрив наявність ядерця. Той же самий Ян Пуркіньє, він запропонував термін протоплазма, і цим терміном позначив вміст клітини, живий вміст клітини. І зібрав багато відомостей про будову рослинної клітини Матіас Шлейден. І він видав матеріали до фітогенезу в 1838 році. Це була така змістовна праця і дійсно присвячена особливостям будови рослинних клітин. Теодор Шван, автор перших двох положень клітинної теорії, він в 1838-39 роках систематизував всі ці дані, так? І назвав роботу «Мікроскопічні дослідження про відповідність у структурі і рості тварин і рослин». Тобто, вивчаючи насамперед тваринні організми, він використав ще і роботу дані Матіаса Шлейдена і тому міг сформулювати два перших положення клітинної теорії. Перше положення клітинної теорії – клітина – основна і елементарна одиниця життя. Тобто всі характеристики життя, вони можуть здійснюватися уже на клітинному рівні. Якщо це менше, тобто якісь органели, те ж саме ядро, то всі
ось ці характеристики життя неможливо здійснювати лише на рівні клітини. А з клітин складаються як тваринні, так і рослинні організми. Тобто основна і елементарна одиниця живого. Клітина – це основна і елементарна одиниця живого. Крім того, порівнюючи особливості будови клітин, рослин і тварин, Шван сказав, що ці клітини гомологічні за будовою і функціями. Тобто він не сказав ідентичні, що вони абсолютно однакові. Ні, він сказав, що вони гомологічні, що вони відповідають одне одному, тобто вони схожі функції і будова. Але і Шлейден, і Шван помилялися в одному дуже такому серйозному питанні. Шлейден вважав, що нові клітини утворюються з так званої фітобластеми, з безструктурної маси. І Шван практично повторив помилку Матіаса Шлейдена. І лише в 1858 році Рудольф Вірхоф в своїй роботі «Целюлярна патологія як вчення, що засновано на фізіологічній і патологічній гістології», він сказав, що клітини утворюються з клітин, шляхом поділу клітин. Є материнські клітини, вони поділяються і утворюються нові клітини. Клітина від клітини, оця теза «omnis cellula et cellula» належить йому, належить Рудольфу Вірхову. Ще в 19 столітті, вже до кінця 19 століття, стало відомо про мітоз, про ось то, які стадії поділу проходять ці клітини. Для рослинних клітин такі дослідження були виконані Страсбургером, і мітоз у тварин вперше незалежно описали Флемінг і Петро Перемешко. Між іншим, Петро Перемешко працював в Київському університеті Святого Володимира, де очолював кафедру гістології. Так що будемо пишатися нашим власним таким видатним гістологом. В 1881 році було відкрито наявність клітинного центру. Це Ван Бенеден і Бовері зробили це відкриття. Далі відкриття мітохондрії в 1894 році відбулося Бенда і Альтманом. Відкриття комплексу Гольджі. Ну, Каміло Гольджі відкрив наявність цієї органели в клітині, і вона навіть отримала назву таку на честь цього вченого – комплекс Гольджі. Мейоз був вперше вивчений і описаний німецьким біологом Оскаром Гертвігом у 1876 році. І далі вже на хромосомному рівні цей процес описав Едуард ван Бенеден. Але проте важливість мейозу у спадковості була описана лише у 1890 році Августом Вейсманом. Отже, становлення клітинної теорії продовжується. Ми сказали ось ці перші положення клітинної теорії, але далі розкривається наявність нових органел, і далі вже вивчалося і функціонування. Навіщо? Що дає наявність тієї чи іншої органели для забезпечення життєдіяльності клітини? А що було в 20 столітті? А от протягом 20 століття було запропоновано використання таких методів і розроблено такі методи, як методи культивування клітин, які дали дуже багато. Електронна мікроскопія. А що дала електронна мікроскопія? Замість, ми кажемо, будови клітини, ми кажемо, ультраструктура клітини. Ми побачили, а як побудовані ці внутрішньоклітинні органели. Метод авторадіографії запропонували. І тепер уже ми могли сказати за допомогою цього методу, яка речовина іде, синтезується в клітині,
клітині, на рівні клітини ми могли зробити ось цей висновок. Метод імунохімічного аналізу – це один із найголовніших біохімічних методів. Теж можна було визначати, відповідно, мітити антитілами ті чи інші речовини, білки, які знаходяться в клітині, і можна було пов'язати їх уже з тією чи іншою органелою. Так що все було пов'язано з розширенням арсеналу методів для вивчення клітини. І ось ми так і ось цей ланцюжок з вами і провели від цитології до цитофізіології, тому що це функціонування тих чи інших органел до клітинної біології. І біологія клітини, вона дійсно належить до фундаментальних розділів біології. Вона досліджує, описує структурно-функціональну одиницю всього живого на Землі – клітину. Так що. І повертаючись до методів, то дійсно спочатку і навіть зараз все одно для вивчення біології клітини часто використовується саме світлова мікроскопія. Особливістю біології клітини як науки є візуальне дослідження клітини, дослідження оком, яке озброєне збільшуваними оптичними системами. Тому це дійсно є основний метод – світлова мікроскопія. Але якщо подивитися, як же виглядали ці перші світлові мікроскопи, між іншим, так достеменно і невідомо, хто були першими, хто запропонував і зробив мікроскоп. От, хто перший творець цього мікроскопу, цього приладу. Але можна бачити все ж таки ось ці перші світлові мікроскопи. І ось тут ми бачимо той мікроскоп, який використовував Роберт Гук ще в 17 столітті. Для мікроскопів, різні мікроскопи, так, вони мають досить різну роздільну здатність. Що таке роздільна здатність? Ну, уявіть собі, це найменша відстань між двома точками, яку ми можемо побачити роздільно. Вони не зливаються, а вони будуть як дві точечки. Ось це і є ця роздільна здатність. От. І ось ця роздільна здатність, вона оцінюється такою формулою 0,61 помножити на лямбда і поділити на n мінус синус альфа. Що таке n? Це показник заломлення середовища між об'єктом та об'єктивом. І нам можна було використати, от одиниця – це для повітря, півтора – це для води, ще більше – це буде для імерсійного масла. Лямбда – це довжина хвилі світла. Можна використовувати різні джерела, можна використовувати, як ми далі побачимо, для люмінесцентного мікроскопу ультрафіолетове освітлення, можна використовувати видиме світло. І альфа. Альфа – це на нього впливати так безпосередньо неможливо. Альфа – це характеристика об'єктива, яка уже, ну, вона то характеризується кутом між оптичною вісю мікроскопа та променем, який найбільше відхиляється, але ще потрапляє до об'єктива. Але це при виготовленні самого мікроскопа, а саме об'єктива цього мікроскопа, дотримується цей показник. Отже, метод фазово-контрастної мікроскопії став можливим, коли використано був такий так званий фазово-контрастний пристрій. Завдяки зміщенню фаз світлових хвиль підвищується контрастність структур цього об'єкту. Ну і ось так ми бачимо, так виглядають, між іншим, клітини так званого букального епітелію, тобто того епітелію, який вистилає зсередини слизову оболонку щоки.
Інтерференційна мікроскопія. Тут уже використовуються світлові промені, які потрапляють на об'єкт і роздвоюються. Теж пристрій має бути додатковий. Один пучок проходить крізь, а другий повз цей об'єкт. При подальшому поєднанні цих пучків виникає інтерференційне зображення об'єкта. Цей метод дозволяє визначати вміст різних речовин в досліджуваному об'єкті. Як виглядають ті ж самі клітини, от зверніть увагу, за допомогою фазового контрастного мікроскопа і інтерференційного мікроскопа. Поляризаційна мікроскопія. Тепер уже в мікроскопі цього типу світловий пучок утворює два промені, які поляризовані в двох взаємно перпендикулярних площинах. Проходячи крізь об'єкт з певною орієнтацією молекул, ці промені запізнюються один відносно одного, і внаслідок цього неоднакового заломлення ми що маємо? Субфаз, що є показником подвійного заломлення променів, і тоді ми чіткіше бачимо певні клітинні структури. Так було досліджено, між іншим, міофібрили в м'язових волокнах. Люмінесцентна мікроскопія – це метод гістологічного аналізу, в якому використовується явище випромінювання речовин при дії на них короткохвильових променів. Тобто нам треба взяти ультрафіолетові промені або рентгенівські промені і подіяти на ці речовини. І тоді ми маємо відповідно ось це випромінювання, яке ми можемо потім побачити. І для виявлення певних сполук використовують навіть спеціальні такі барвники, так звані флуорохроми. Флуоресцеїн, акридин оранжевий, помаранчевий. Тобто цей акридин помаранчевий дуже цікаво забарвлює нуклеїнові кислоти. ДНК забарвлюється зеленим кольором, а РНК – таким помаранчевим кольором. І дійсно, якщо використовувати цей барвник, ось ми тут і бачимо ядро. Зелене, а в цитоплазмі, де багато рибосом, які містять РНК, ми бачимо ось такі зернятка, де багато відповідно РНК. Електронна мікроскопія, ну це взагалі дійсно новий етап в розвитку цитології і біології клітини. В електронному мікроскопі використовується пучок електронів. Довжина хвилі 100 тисяч разів менше довжини хвилі видимого світла. Тобто роздільна здатність величезна. І ця роздільна здатність, вона дорівнює від 0,5 до 1 нанометра. Тобто можна побачити дійсно дуже-дуже малі елементи клітини. Є мегавольтні електронні мікроскопи, вони дають збільшення у мільйон разів. Між іншим, ось ці мегавольтні електронні мікроскопи, вони надзвичайно великі, вони можуть займати, ну, мабуть, таке приміщення, як ціла кімната, але дозволяють досліджувати живі клітини, живі об'єкти. Ось тут ми бачимо, є варіант трансмісійної мікроскопії електронної, і тоді ми бачимо, як побудований зріз крізь той об'єкт. Є сканувальна або скануюча мікроскопія, тоді ми бачимо форму цього об'єкта. І ось таке заморожування, сколювання об'єкта, ми бачимо ще і наявність таких внутрішньоклітинних мембран, будови мембран. От. Сьогодні використовується ще і такий новий метод, так звана конфокальна мікроскопія. Використовує в якості освітлювача вже лазерний промінь. І він послідовно сканує всю
товщу препарату. Інформація по кожній лінії сканування, вона передається на комп'ютер, і спеціальна програма створює таку тривимірну реконструкцію досліджуваного об'єкта. Тобто ось ця конфокальна мікроскопія – це наступний крок у вивченні будови клітини. Ось тут ми бачимо, він не такий вже і великий. І ось тут результати дослідження за допомогою конфокального мікроскопу ми бачимо такі живі об'єкти. Так? Цитоспектрофотометрія – цей метод уже вивчення вже хімічного складу клітини. І він заснований на вибірковому поглинанні різними речовинами променів з певною довжиною хвилі. І за інтенсивністю поглинання світла, вона буде залежати від концентрації речовини, можна розрахувати вміст цієї речовини в клітині. Тобто поєднали спектрофотометрію, це біохімічний метод, і цито, тобто на рівні клітини, і отримали можливість дійсно за інтенсивністю поглинання можна розраховувати вміст цієї речовини в клітині. Це дуже важливо. Радіоавтографія. Цей метод дозволяє вивчати в клітинах і тканинах речовин, до складу яких штучно введені радіоактивні ізотопи. Ну, наприклад, ми візьмемо і помітимо тритієм тимідин. Тобто тепер уже у нас буде такий хитрий нуклеотид, так? І ми можемо ввести його до клітини і подивитися, куди цей тимідин потрапляє. Ну, тимідин – це вже попередник тимідилового нуклеотиду. Так? Він буде вбудований до цього нуклеотиду ДНК. Куди він потрапляє? Ну, ми одразу скажемо, має він потрапити до ядра, де синтезується ДНК в період там, поділу клітини. Так? Тобто зосереджуватися цей тимідин буде саме там. А, от. А якщо ми помітимо уридин третій, то тоді ми будемо казати, де буде синтезуватися РНК, а потім РНК виходить із ядра. І будемо бачити, що ось ця мітка радіоізотопна, вона буде переміщуватися з ядра і буде вже знаходитися в великій кількості в цитоплазмі. От. Цей метод заснований на здатності ізотопів, що входять до складу певних речовин, відновлювати бромисте срібло фотоемульсії, якої вкриває зрізи тканини або клітини. І після проявлення цієї фотоемульсії зерна срібла слугують своєрідними такими автографами, за локалізацією яких можна встановлювати місце синтезу та розподіл певних речовин. Мітили, між іншим, іще і амінокислоти для того, щоб можна було пересвідчитися, де в клітині синтезуються білки. Метод культури клітин він дав дуже багато. Ще всередині 20-го століття його було запропоновано, і сьогодні він є одним з таких дуже поширених в дослідженнях біології клітини. Так? І він полягає у вирощуванні клітин і тканин на штучному поживному середовищі, поза організмом. Дозволяє вивчати реакції клітин на різні впливи, також механізми регуляції поділу клітин, диференціації клітин, загибелі клітин, має важливе значення як для ембріологічних, так і цитофізіологічних досліджень. Можна дати і визначення клітини, однак воно достатньо складне. Його можна розподілити на такі три частини. Що таке клітина? Клітина – це обмежена активною мембраною, впорядкована структурована система біополімерів. Дійсно так.
кожна клітина вона буде обмежена активною мембраною. Ми будемо це з вами вивчати. А от ця система біополімерів, звичайно, це будуть і білки, і нуклеїнові кислоти, і їх макромолекулярні комплекси. І що там буде здійснюватися? Вони будуть брати участь в єдиній сукупності метаболічних та енергетичних процесів. А навіщо? Яка мета цих процесів? Вони здійснюють підтримання, відновлення і відтворення всієї системи в цілому, тобто всієї клітини. Тобто ось так можна розподілити, сказати, що вона має бути обмежена. Там мають бути певні біополімери, але навіщо вони? Вони мають забезпечити процеси. А для чого ці процеси? Для того, щоб можна було підтримувати, відновлювати, відтворювати всю цю систему в цілому. Які функції можуть виконувати клітини? Вони виконують подразливість. Так, дійсно реагують на різні чинники. Вони можуть, не всі клітини мають таку провідність і скоротливість, але є серед клітин і такі, які можуть здійснювати такі функції. А ось поглинання та засвоєння речовин, воно притаманне всім клітинам, будь-яким клітинам. Так? Секреція і екскреція секретують, виводять з клітини такі вже, зайві, можна сказати, вже відпрацьовані речовини. Будь-яка клітина екзоцитозом позбавляється від цих відпрацьованих молекул. Але можна ще і екскретувати, тобто мати ще і додаткові можливості. Дихання. Ось клітинне дихання, клітини дихають всі. Але це можуть бути як аеробне, так і анаеробне дихання. Ну і, звичайно, ріст і розмноження – це теж належить до функції клітини. А от якщо ми візьмемо і розподілимо цю клітину на відповідні системи, от дамо структурно-функціональні, розділимо на структурно-функціональні системи клітинку, так? І от скажемо, є рецепторно-бар'єрна транспортна система. Це що таке? Це ось ця мембрана, плазмалема, яка оточує будь-яку клітину. Там будуть вбудовані рецептори, вона слугує бар'єром, і вона забезпечує транспорт між клітиною і оточуючим середовищем. Є в клітині система збереження, відтворення і реалізації генетичної інформації. Тобто, де знаходиться ось ця спадкова інформація? Звичайно, в ядрі. Ось ядро і є системою збереження, відтворення і реалізації генетичної інформації. Є система проміжного обміну, і ми її називаємо гіалоплазма або цитозоль. Є система синтезу, сегрегації, тобто розподілу та внутрішньоклітинного транспорту полімерів, окрім нуклеїнових кислот. Ось ми їх вилучили. І тоді це буде так звана вакуолярна система, яка буде об'єднувати ендоплазматичну сітку, комплекс Гольджі, везикули і лізосоми. Є каркасно-рухова система, і це цитоскелет. Є система енергозабезпечення, і вона представлена мітохондріями. Є система фотосинтезу, але вона властива не всім клітинам. Це вже буде характерно саме для рослинних клітин, але ми теж її розглянемо. Отже, я дякую вам за увагу. Ми сьогодні познайомилися з ось цим переходом від цитології до біології клітини і будемо з вами наступного разу розбирати поверхневий апарат клітини частиною
цього поверхневого апарату буде що? Рецепторно-бар'єрна транспортна система плазмалема. І ми будемо розбирати цей матеріал. Отже, якщо вам сподобалось, ви хочете з нами працювати разом, то, будь ласка, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки, подобайки. До нових зустрічей!